Weißburg Lager, Weißburg Blanche. Help! Всім привіт! З вами Олексій, і сьогодні у нас огляд на цілих 9 позицій від пивоварні «Умань пиво». Що нам треба про них знати? Перше пиво – це безалкогольне. Окей. Так, друге пиво у нас пшеничне. Третє – солодове пшеничне. Наступне пиво – це уманське легке. Weißburg Lager, Weißburg Blanche. А також уманське медове. Та два маленьких кравцяки. Це Софіївське та Milk Stout. Для дегустації будемо використовувати келихи від компанії Luigi Barnioli. А це один відрони, але це не принципово. Почнемо з безалкогольного. Так, ну що, полетіли. What the fuck? Не надо, пожалуйста, пиво, не треба, уходи. Help! Окей, так робити більше не будемо. Опа. Ну, пінка у нього точно непогана. Ой, щось я забагато налив. О, пахне водою. Ну окей, якийсь відголосок, знаєте, схоже навіть не на пиво більше, а на рибу до пива. Чомусь мені таранкою прям жорстко пахне. Сушеною рибою. Це, можливо, просто асоціація якась, але реально риба. Треба спробувати. Бо головне у безалкогольного пива – це те, що його не треба купляти. Блять, що це за... Ну, сказати, що це не смачно? Так, це не смачно. Ні, воно освіжаюче, типу щось там від пива навіть трішечки є. Але при цьому... Ну, в принципі, як і все безалкогольне пиво, воно безалкогольне пиво. Про нього багато говорити не треба. Все, садомазу закінчили, давайте тепер куштувати нормальне пиво. Все, садомазу закінчили, давайте тепер куштувати нормальне пиво. Почнемо ми з уманського легкого. Так. Не повторюємо помилок. І так, що можна сказати, колір у нього приємний досить. Давайте оцінимо аромат. Аромат дуже легкий, витончений. Насправді мені подобається у нього така приємна пшенична нотка. Навіть не пшенична, знаєте, а як ржана якась, певно, так якийсь ржаний хліб, ось щось схоже прямо на це. Тепер будемо оцінювати смак. Смак у нього дуже легкий, але проблема його в тому, що він досить водянистий. Тобто воно пролітає і все, і ти про нього майже забуваєш, окрім як такої легкої, певно, гірчинки у післясмаку. Вона якраз і робить це пиво таким трішки цікавішим. Ну, в цілому нормально, якщо ви бажаєте щось таке легеньке на спекотний літній вечір, то чому б і ні? Наступним нашим пивом буде пшеничне. Ну що, по накатаній оцінюємо аромат. Аромат у нього менш уловимий, ніж у легкому. Давайте скуштуємо. Мені взагалі здається, що воно більш водянисте, ніж легке. Бо у ньому взагалі тепер немає навіть гірчинки у післясмаку. І це просто п'ється як вода. Це дуже делікатне пиво, у якого немає прям інтенсивної ароматики. Немає інтенсивного смаку, воно просто є, але при цьому ти його навіть не помічаєш. Ну таке, типу, окей. Ну мені не дуже сподобалось, легке, мені здається, було краще, тому що у нього була хоча б якась гірчинка приємна. Наступне пиво – солодове пшеничне. Ну пінка у них дуже спокуслива. О, аромат тут мені подобається набагато більше. Ось тут якраз дуже добре відчувається ось такий житний хліб, якийсь реально чорний хліб, прям максимально круто. Ароматика у нього поки що найцікавіша серед тих, що ми куштували. Ось воно реально круте. Давайте скуштуємо. Смак у нього максимально бархатистий. І якраз інтенсивністю смаку вона є. Тобто воно вже не водянисте, відчувається трішки тіло. І при цьому відчувається все ж таки якийсь смак, а не просто як ти п'єш якусь воду. Ну баланс у нього непоганий. У нього і цікава ароматика, і цікавий смак. Єдине, що я б до нього додав трішки гірчинки, якої прям тут недостатньо. Просто у нього у смаку виходить якраз на перший план солодкуватість, яка мені не дуже подобається. А ось якщо б це була гірчинка, це було б взагалі розривне пиво. Куштуємо наступним, куштуємо медове. Треба було, певно, подивитися, що там по алкоголю, по тілу, для того, щоб зробити якусь вертикальну дегустацію, але, в принципі, і так нормально. Так, ну медове більш темне за кольором, ніж інші. В ароматі воно не дуже інтенсивне, трішки схоже на солодове. Щось у нього схоже дійсно є, ось цей аромат житнього хлібу, певно. Ну що, смак якийсь знову досить водянистий. Я не розумію, в чому проблема. Можливо, у мене ковід? Знову?
Хоча не знаю, мені воно більш, знаєте, кислотне та менш солодке, ніж попереднє. Тому... Ось якраз якщо взяти органолептику з цього пива і додати його до житно-пшеничного, солодово-пшеничного, вибачаюсь, то було б взагалі ідеально. А так, типу, прикольне, легеньке, ну і знову ж, трішечки водянисте. Наступне пиво – Weissburg Lager. Непогано. В ароматі воно теж пшеничне із такими легкими, певно, відтінками солоду. Але чомусь у всіх варіантах мені здається, що в ароматі присутній аромат мінеральної води. Воно теж максимально легке, теж водянисте. І знову ось ця проблема – дуже багато цукру. Воно дійсно солодке. Пити солодке пиво важко, навіть якщо воно холодне, навіть якщо за вікном літо та спекотна погода, солодке пиво пити важко. Це, до речі, проблема дуже часто зустрічається в українському пиві, особливо найбільш солодким, мені здається, опілля. Я не знаю, скільки цукру там додається, але вони прям дуже солодкі. Наступне пиво – Weissburg Blanche. Ну тут дефолт. Цитрусово-пряний аромат, навіть не цитрусу, а певно цедри. Давайте скуштуємо. Солодкувата нотка, знову. Якась прям дуже інтенсивна солодкувата нотка. Чому у нього мало так кислотності? Я хочу щось прям супер-супер кисле. Аромат мені сподобався, смак мені сподобався, але після смак солодкуватий, це прям важко. Ну і тепер найцікавіше ось ці дві малютки. Почнемо зі стауту. А хоча стоп. Не треба починати зі стауту. Погана ідея. Почнемо з Софіївського. Воно якесь прям в ароматі трав'янисто-цитрусове. Можливо, навіть схоже на листя диких ягід. Щось типу такого. Прикольно, аромат мені подобається, він нестандартний. А ось у смаку у нас проблемка. Аромат у нього цікавий, складний, але смак трішечки водянистий. Просто ось це пиво не дуже збалансоване. Ось у нього ароматика цікава, середньої інтенсивності, там, можливо, середньої нижче, але при цьому смак у нього водянистий. І ось такий контраст, він якраз не дуже добре грає на органолептиці пива. У смаку, в принципі, не враховуючи, що воно трішечки водянисте, у нього є приємна гірчинка, у нього немає ось цієї солодкуватості, тому смак мені сподобався, аромат сподобався прям взагалі супер на дві сходинки вище. Останнє пиво, міцність у нього 4,2, якось типу мало навіть. Ну, в ароматиці класика – це кава, вершки, темний шоколад. Прям такий класичний-класичний стаут. О, ось це прям топчик. Тут є гірчинка, тут дуже інтенсивний аромат, дуже інтенсивний смак, дуже добрий баланс, легка кислотність та дуже-дуже такий продовгуватий післясмак. Мені здається, я знайшов свого фаворита. Все пиво ми скуштували, давайте тепер зробимо такий невеличкий рейтинг. Так, щоб недовго думати, останнє місце – це безалкогольне пиво. Перше місце – це стаут. Треба розподілити інші. Ну, Софіївське. Мені сподобалася ароматика, але трішечки не сподобався смак. Тому поставлю його, певно, третє. Скоріше за все, третє. На друге місце я поставлю солодово-пшеничне. Солодово-пшеничне – це друге місце. Певно, враховуючи навіть солодкуватість, яка мені не сподобалась, то четверте місце буде бланш. Після бланшу, я думаю, я поставлю далі... Пшеничне мені взагалі не запам'яталось. До речі, або легке, або медове. Навіть медове я поставлю на п'яте місце. Ну, думаю, менш за все мені запам'яталось... А хоча ні. Ось, Weissburg Lager ставлю на передостаннє місце, бо у нього солодкуватість дуже виражена. А пшеничне та легке, то, в принципі, вони так плюс-мінус на одному місці, хай буде ось так. Сьоме та шосте. Дякую Умань Пиво за те, що дали мені можливість скуштувати ось ці смаколики. А ми з вами побачимось у наступних відео, тому дякую ще раз за увагу. До зустрічі!